Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії працює Ліна Мирко. Вітаю. І про головні події цього дня у найближчі півгодини. Дивіться далі. Зіткнення іномарки та маршрутки номер 157. Деталі моторошної ДТП у матеріалі Тетяни Ісак. Активісти Дніпра продовжують боротися із незаконними гральними автоматами. Уже з 3 серпня за проїзд в електротранспорті будемо платити 6 гривень. Що стало причиною зростання цін та як на це відреагували дніпряни, з'ясував Марко Ручка. Повна антисанітарія, бруд в палатах, невідповідальний медперсонал. Все це про лікарню на Канатній, куди потрапляють люди з інфекційними захворюваннями. Шокуюче відео далі у випуску. І про все це більш детально. Повна антисанітарія, бруд в палатах, невідповідальний медперсонал. До нашої редакції звернулася жінка, яка має безліч питань до керівництва лікарні Дніпропетровської міської клінічної лікарні номер 21. В народі вона більш відома як лікарня на Канатній. Умови проживання в палатах просто нелюдські. А сюди здебільшого потрапляють люди з інфекційними захворюваннями. Жінка поділилася просто шокуючим відео. Те матрасы, которые на которых которые стелят людям. Журналіст каналу «Відкритий» Марко Ручка вже поспілкувався з адміністрацією лікарні. Наразі чекає на коментар Дніпровської міськради, адже лікарня знаходиться саме на балансі міста. Тож, до теми жахливих умов проживання в інфекційній лікарні на Канатній ми обов'язково повернемося вже в найближчих випусках новин. Слідкуйте за ефіром. І до невтішньої дорожньої хроніки. Втікав від поліцейських та зніс на швидкості маршрутку. У Дніпрі о 7 ранку на перехресті Яворницького та Вернацького автомобіль «Хундай», який рухався на великій швидкості, врізався в маршрутку номер 157. Внаслідок чого та перекинулася? За попередньою інформацією, патрульні переслідували авто «Хундай». На неодноразові вимоги поліціянтів зупинитися водій не реагував, а потім в'їхав у маршрутку. Деталі дорожньо транспортної пригоди у матеріалі Тетяни Ісак. На момент аварії в салоні мікроавтобусу номер 157 було 15 пасажирів. З них травми отримали 10. Їх терміново шпиталізували до лікарні імені Мечникова. Наразі ж відомо, що 4 з них направили до 16-ї міської лікарні, а 5 – на амбулаторне лікування. 45-річний Віктор залишився в Мечникова. У нього перелом ключиці. Чоловік поспішав на роботу, за його словами, все сталося миттєво. Згадує, що пасажири вибиралися з автівки, як могли. Ну, маршрутка перевернулась, виходить, вилетіли вікна, і виходить, справа сторона і передня. Ну, подошли люди, работники полиции, часть людей, кто сам вышел, а кого вытащили через верхнее окно, кто через переднее окно. То есть, ну, все люди вышли, скажем так. Было, конечно, людей и с разбитыми головами, и с черепно-мозговыми травмами. Ну, я сидел сзади, а удар был спереди, поэтому я, скажем так, отделался, ну, не легким испугом, но легко отделался. Винуватця ДТП водія «Хюндай» та пасажира, який знаходився разом з ним в авто, теж госпіталізували. 29-річні чоловіки наразі в реанімації лікарні імені Мечникова. Медики оцінюють їх стан як тяжкий. Боротьба за їх життя триває. На лікарні Мечникова було доставлено 12 постраждалих. Двоє із них в тяжелому стані, знаходяться зараз в реанімаційних відділеннях. Це пацієнти з тяжелою черепно-мозговою травмою, ушибами головного мозку, розривами тканей лиця і носа, масивним субарахноїдальним кровоізлиянням. Правоохоронці зазначають, іномарка втікала від патрульних. Поліціянти переслідували гороводія «Хюндай», бо мали інформацію, що він міг бути причетний до іншого правопорушення. На вимоги патрульних поліцейських неодноразові зупинитися водій автомобілю «Хюндай» не відповідав, ігнорував. І саме в цей момент якраз і скоїв зіткнення з автомобілем мікроавтобус, який рухався по проспекту Яворницького вниз.
Чи був водій Hyundai у стані алкогольного сп'яніння, з'ясовується. Наразі ж поліцією відкрите кримінальне провадження. Попередньо відомо водію, який спровокував зіткнення, загрожує до 3 років позбавлення волі. Тетяна Ісак, Дар'я Луневич, Open News, телеканал «Відкритий». А вчора ввечері на вулиці Набережна Перемоги сталося ДТП за участю легкового автомобіля та мотоцикла. Усі обставини та деталі будуть з'ясовувати правоохоронці. За попередньою інформацією, у результаті аварії постраждав водій двоколісного. На місце події викликали швидку, постраждалого негайно доправили до лікарні. За 2 години після ДТП лікар обласної лікарні імені Мечникова Олег Сергєєв виклав пост на своїй сторінці у соцмережі. Чоловік написав: постраждалий хлопець приблизно 20 років, який їхав на мотоциклі. Після травми лежав на животі зі зламаними ногами, відірваними пальцями, з-під шлему калюжа крові. Кінець цитати. Медик надав постраждалому першу допомогу. Саме це врятувало життя хлопцю. Наразі водій мотоцикла у реанімації. У свою чергу лікар обурився тим, що жоден з 2 десятків очевидців, які знімали ДТП на телефон, не надав допомоги постраждалому. Чоловік закликає людей не бути байдужими до чужої біди. Шість гривень – саме стільки коштуватиме проїзд в електротранспорті та метро у Дніпрі. Платити більше будемо вже з 3 серпня. А там не за горами і підвищення вартості на проїзд у маршрутках, кажуть експерти. Що стало причиною зростання цін та як на нові тарифи відреагували дніпряни, з'ясовував наш Марко Ручка. Рішення про подорожчання проїзду затвердив виконком Дніпровської міської ради 26 липня. Це обумовлено підняттям вартості електроенергії для підприємств. Ви повинні розуміти, що підприємства знаходяться в достатньо затруднительному економічному положенні, що стосується прибилі і затратної частини. Ми вирішили приїхати на трамвайну зупинку та дізнатися думку людей стосовно підвищення вартості проїзду електротранспорту. Негативно. Ну, тому що рівень транспорту не такий, як, ну, скажімо, візьмемо Європу, там дешевле виходить проїзд, ніж у нас. Я ні, тому що я мать-одиночка, у мене 2 маленьких дітей. І такі оплати маленькі, що є можливість хоча б на городському транспорті їздити, то на даний момент взагалі задумуєшся хоч пішком ходити. Слышала об этом, конечно, негативно, потому что если повышается трамвай, повысится цена на маршрутку. То есть, значит, маршрутное транспортное средство будет стоить 10 гривен, правильно? Вот. Значит, людям доехать мы трамваем это уже 12 гривен. Ну, в принципе, нужно поднимать электротранспорт, потому что он в состоянии таком не очень. И я пользуюсь проїзним, днівним, тому мене, в принципі, все обстраює. Не дуже добре, тому що це багато витрат грошей. Я, як студент, мені не дуже зручно їздити за 6 гривень туди і обратно. Ну, я думаю, це не нормально, тому що, якщо взяти, допустим, курс долара, то есть сейчас он вроде 25 гривен, но то есть разницы никакой абсолютно. Також є інформація, що незабаром підвищиться тариф і на приїзд у маршрутних таксі. Це буде залежати від якості самого транспорту, перевірками якого займатиметься міська влада. Голова профспілки автомобілістів і перевізників Дніпра Михайло Тонконогий каже, підвищення цін відбувається задля покращення якості маршруток. Власне, на їх ремонт і потрібні гроші, яких не вистачає. Перевізники, вони не в змозі фізично оновлювати рухомий склад, тому що не вистачає у них грошей. Вони, наприклад, там капітально ремонтують старий рухомий склад, тому що у нас дороги не дуже, тому що у нас паливо не дуже, тому що у нас, скажімо так, ремонтного персоналу нормального не вистачає. Також можна встигнути придбати проїзні за старою ціною. Сьогодні, завтра, останні дні. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».
І до інших тем. Азартним іграм бій. У Дніпрі громадські активісти викрили чергове підпільне казино. Цього разу просто у середмісті на проспекті Гагаріна. Активісти стверджують, на заклад надходили численні скарги. Тут і заборонені азартні ігри, і неліцензійний алкоголь і цигарки. До того ж, місцеві побоюються, мовляв, у казино розповсюджували наркотики. Тож активісти навідалися до закладу з рейдом, знайшли чимало паленого алкоголю та безакцизні цигарки. Кажуть, докладуть максимум зусиль, аби цей заклад припинив існування. Також зазначають, подібні рейди надалі будуть тільки продовжувати. У нас сегодня обычный рейд, будем говорить, после небольшого затишья. Мы с другими общественными организациями, с которыми мы сотрудничаем, объявили бессрочную акцию борьбы с незаконным игровым бизнесом. Местные власти ничего не делают в этом направлении. Мы хотим достучаться до высших руководителей государства, потому что эту проблему нужно решать. За контрабанду это уголовная статья, честно, я сейчас не буду, это надо высматривать, я не готов ответить. А вот по поводу продажи сигарет и спиртного без лицензии, это изъятие этого всего и дальнейшее разбирательство. Если же лицензия не найдется, если же лицензии не будет, это сотрудниками полиции будет утилизировано. Другого варианта здесь нет. Ну и, соответственно, здесь берут деньги за то, чтобы люди приходили, играли. Никаких документов у них нет для того, чтобы они брали из людей деньги. Шахтарськ. 5 років по тому у Дніпрі вшанували пам'ять загиблих у боях за містечко на Донеччині. Ця битва стала однією з найзапекліших за всі роки війни на сході України. 33 воїна 25-ї та 95-ї бригад. Більшість з них, наші земляки, повернулися звідти у домовинах. Про обірвані життя, сльози матерів та спогади, які болітимуть вічно. Катерина Нічик далі розповість. «24 вбитих десантника за один день. Таким стало 31 липня 2014-го. Поблизу Шахтарська бійців 25-ї бригади бойовики розстріляли з танку. Від того запеклого бою минуло вже 5 років, та люди досі не можуть про нього забути. До меморіального комплексу біля Дніпропетровської облдержадміністрації 31 липня приносять лампадки, свічки та квіти в пам'ять про загиблих захисників». Найтяжчу втрату переносять матері. Світлана 5 років тому поховала сина. Хлопцеві тоді ледь виповнилося 20 років. Жінка згадує, коли дізналася про загибель сина, не одразу зрозуміла, що саме відбувається. Каже, з того часу живе наче у тумані і досі не може в це повірити. Погиб, звісно, страшно. 5 років пройшло. Про трагедію тяжко згадувати і волонтерам. Юлія допомагає військовим з 2014 року. Розповідає, багато хлопців стали її добрими друзями, тому трагедію Шахтарська сприйняла як особисте горе. Особисто для мене, як для волонтера з 2014 року, це особиста трагедія, тому що ми з бійцями завжди були поруч. Багато хлопців, з якими ми спілкувалися, з сім'ями були знайомі, загинули. Тому це, можна сказати, що особиста трагедія для тих волонтерів, які опікуються військовими. Пам'ять загиблих вшанували священнослужителі. Помолилися за спокій полеглих та за якнайшвидше настання миру в Україні. Проте її рейд метро – військовий капелан і на фронті бував неодноразово. Та звістка про загибель 25-ї бригади вразила чоловіка. Адже в тому бої він втратив знайому людину. «Я в цей день втратив знайому людину. Це чоловік прихожанки храму, там, де я служив, Градиський Володимир. І ця звістка, звичайно, так мене дуже, дуже мене вона вразила, ця звістка, хоча я вже їздив, декілька місяців вже їздив на фронт, їздив, підтримував хлопців, але от якраз, от, знаєте, для мене ця звістка таким стала певним переломним моментом». На алеї героїв зібралися сотні людей. Всі вони пам'ятають про полеглих у бою та власним прикладом доводять – пам'ять ніколи не вщухає. Катерина Нічик, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі суд повернув землю школі номер 10. 7 місяців боротьби батьків, учнів та адміністрації школи закінчилися перемогою. Господарський суд Дніпропетровської області визнав незаконними і скасував усі 3 рішення сесії міської ради Дніпра та договір оренди земельної ділянки на подвір'ї навчального закладу. Про боротьбу та плани батьків і адміністрації школи на майбутнє знає наша Тетяна Ісак. Поряд зі школою мали звести спочатку комплекс, а пізніше багатоповерхівку. Батьки учнів обурилися, бо це пряма небезпека для дітей. Адже школа побудована давно і може просто не витримати будівництва по сусідству. Батьки не розгубилися та звернулися до суду. За 7 місяців школі номер 10 повернули землю. Таке рішення ухвалив Дніпропетровський господарський суд, визнавши незаконним, скасувавши 3 рішення сесії міськради Дніпра з передачі земельної ділянки. Директорка школи говорить, саме згуртованість батьків, викладачів і адміністрації школи дала такий результат. Сьогодні ми говоримо о партнерстві, яке є в школі серед батьків, серед між адміністрацією і батьками, між учнями, педагогами і педагогами в місті, як школа, єдине, так сказати, наше сообщество. І, звісно, що в цьому році для того, щоб вирішити цей вопрос, адміністрація і в місті з представителями департаменту, як позивачі, пішли в суд, і сьогодні ми маємо результати цього суду. Батьки ж запевняють, що довгий час із ними не хотіли співпрацювати різні служби. Та після мітингу, який вони влаштували під вікнами міської ради Дніпра, вони почали отримувати на свої запити різноманітні інстанції позитивні відповіді. Потім зібрали підписи та документи і 7 місяців боротьби увінчалися перемогою. Збирали огромне кількість підписів, тому що ніхто нам не хотів відповідати. Все инстанции, в которые были написаны наши письма, не особо нам хотели отвечать. Митинг прошел, и после этого, вы знаете, энное количество наших организаций государственных нам начали все-таки давать ответы, которые мы и ожидали. Была нарушена куча норм, куча законів, які зараз в суді ми відстояли. Прокурор Дніпропетровської обласної прокуратури Віра Шустова зазначає, що господарським судом області їхній позов було повністю задоволено. Виявлений прокуратурою зазначений випадок завдяки батькам дітей, які навчаються. Вони відповідно до закону про освіту є на даний час учасниками освітньої діяльності, і саме завдяки активній згуртованій позиції батьків прокурор і звернувся, і було досягнуто позитивний результат на даний час. Наразі ж батьки займаються ремонтом їдальні школи. Вже за їхньої ініціативи побудований майданчик для воркауту. А в майбутньому на школу чекає капітальний ремонт. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, ОПЕН-Ньюс, телеканал «Відкритий». Вчитися основам безпеки з малку. Дніпровські рятувальники завітали до дитячого садочка для спілкування з дітками. Рятувальники обрали ігрову форму проведення заходу, щоб малеча змогла краще запам'ятати поради фахівців ДСНС. Пожежні детально розповіли, як потрібно поводитися, щоб не допустити пожежі в оселі. Окрім цього, розповіли правила поведінки, як покинути задимлене приміщення, оскільки часто діти ховаються замість того, щоб покинути будівлю. І наприкінці уроку малеча спробувала себе у ролі пожежних. Ти що може случитися? Огонь! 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 Розетки! Розетки нельзя, самокарандаши или всякие палки. Надо обмочить платок и приложить к носу. На Дніпропетровщині завершилася археологічна експедиція до Царичанського району. Археологи презентували свої знахідки, яких майже 150 штук. В експедиції брали участь як співробітники музею імені Дмитра Яворницького, так і волонтери. Копали на всій території Царичанського району. Максимальна глибина, куди спускалися археологи – 2 метри 40 сантиметрів.
Там скупчення пам'яток різних хронологічних періодів, починаючи, напевно, з доби ще мезоліту і закінчуючи добою козацтва, яка теж широко представлена у пам'ятках. Моя улюблена знахідка знайдена під час роботи лопатою. Та я буду її демонструвати, наскільки маленька, наскільки майже прозора, але і наскільки треба бути уважним археологом, щоб побачити її, вибираючи землю та з розкопу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. І про перші події п'ятниці, 2 серпня, розповімо вже завтра о 12:00 на каналі «Відкритий». Не перемикайтеся і до зустрічі в ефірі.